Що ж, дуже дякую, що запросили мене. Для мене велика честь бути тут. Дозвольте, я перевірю, чи можу я поділитися своїми слайдами. Гаразд. Отже, без зайвих слів я почну. Дякую Маку Данвуді за запрошення взяти участь у цій чудовій програмі. Я думаю, що ви всі дуже підтримуєте цю ініціативу, і я сподіваюся, що інформація, якою ми поділимося, допоможе вам піклуватися про своїх пацієнтів. Х'юстон. Це місто з високим рівнем злочинності та насильства. І у нас непропорційне співвідношення кількості пацієнтів з травмами до кількості травматологічних центрів. Відповідно, наші центри отримують непропорційно велику кількість пацієнтів з травмами. А військові часто використовують наші майданчики для тренувань, особливо в невійськовий час. І саме тому я тут із вами, адже Мак Данвуді, який живе в Х'юстоні, знає про кількість пацієнтів з травмами в нашому центрі, і у нас є серія лекцій, які ми читаємо на нашому симпозіумі з медицини травми. І я регулярно читаю цю лекцію. І підкреслю, що саме з цього починається нейротравматологічна допомога і лікування черепно-мозкової травми. Це фундаментальний матеріал для всіх наступних лекцій про нюанси нейрохірургії в контексті травми. Отже, це щось на кшталт вступного розділу підручника. Спочатку декілька загальних відомостей для тих з вас, хто, можливо, не знайомий з тим, звідки я родом. На презентації я вказую прямою стрілкою на карту Сполучених Штатів. А це Техас, мій штат. А в Техасі моє місто, Х'юстон. І ми є четвертим за величиною містом у Сполучених Штатах з населенням близько 7 мільйонів. Та маємо особливу честь мати найрізноманітніше населення у Сполучених Штатах. І тому у нас є велика кількість українського населення. У нас є, здається, 10 українських ресторанів. Я вставив сюди кілька фотографій з меню української кухні. І навіть вивчив українське слово «смачно». Отже, я сподіваюся, що якщо хтось із вас зможе завітати сюди, коли ми проводитимемо тренінг на місці, ви відчуєте себе бажаними гостями і побачите, що у нас є багато страв, які здадуться вам дуже знайомими. Це вид з мого кабінету. Вчора я намагався знайти в інтернеті фото з висоти пташиного польоту, але не знайшов нічого, що дійсно показувало б наш комплекс, тому я просто сфотографував зі свого вікна. Отже, ця будівля позаду – наш найновіший травматологічний заклад. Це корпус, призначений виключно для надання травматологічної допомоги. У корпусі попереду є вертолітний майданчик, він має 4 місця для посадки, ми можемо прийняти 8 гелікоптерів. Ми єдиний заклад у всьому Техаському медичному центрі, а це 42 окремі установи, який може прийняти таку кількість гелікоптерів, тому ми маємо дуже багато пацієнтів з травмами з регіону, і це створює дійсно напружену робочу обстановку. Це доктор Реддюк, нині покійний, але він був відомим хірургом-травматологом. Не нейрохірургом, а загальним травмахірургом, який фактично створив нашу травматологічну програму і привіз до нашого закладу гелікоптерну систему Life Flight, що була першою в Сполучених Штатах. І ми щороку проводимо симпозіум, щоб вшанувати його пам'ять, а я виступаю з доповіддю, яку виголошую для вас на цій зустрічі. Президент Кеннеді був застрелений у Далласі, штат Техас, у 60-х роках, а доктор Реддюк був одним з перших піонерів у галузі травматології та ефективних систем надання допомоги. Хоча він не був нейрохірургом, він приніс цю ідею нейрохірургічній спільноті, і ми розробили наші власні системи менеджменту травми. Щодо статистики, всі в нашому закладі завжди говорять про те, що у нас найбільш завантажений травматологічний центр першого рівня в Сполучених Штатах.
Я не маю доступу до Національного реєстру даних про травми, але я бачив багато презентацій в установі, де говорилося про те, що у нас найбільша кількість пацієнтів з травмами в Сполучених Штатах. Якщо ж ви просто погуглите, то знайдете, що Інститут травматології імені Реда Дюка при медичному центрі в Техасі, ймовірно, є травматологічним центром першого рівня з найбільшою кількістю госпіталізацій у Національному реєстрі у 2024 році. Це жваве місце, де, на жаль, ми бачимо дуже велику кількість травм. Сподіваємося, що цей досвід допоможе вам надавати допомогу пацієнтам у польових умовах на території, яка постраждала від війни. І наостанок, я не розголошую жодної фінансової інформації, і це моя спроба пожартувати, яка, можливо, не дуже добре перекладається, але я просто хотів би згадати, що я приймаю виклики з приводу травм безоплатно. Вся моя доповідь базується на одному джерелі. І для зручності подальшого вивчення ви отримаєте посилання на рекомендації фонду черепно-мозкової травми. Пізніше ви отримаєте доступ до презентації, а все, про що я буду говорити, знаходиться в цих рекомендаціях. Давайте перейдемо до суті справи і поговоримо про протокол догоспітального лікування пацієнтів з черепно-мозковою травмою, адже саме тут все починається, і багато критично важливих дій можна зробити на місці ще до того, як пацієнт потрапить до лікарні. Очевидно, що це те, що я називатиму екстреною медичною допомогою. Тобто швидка допомога або люди, які реагують на травму в польових умовах. Спочатку трохи додаткової інформації. Черепно-мозкова травма є основною причиною смерті та інвалідності серед дітей та молодих людей в нашій країні. У Сполучених Штатах налічується близько 1,6 мільйона черепно-мозкових травм на рік, і близько 60 тисяч пацієнтів щорічно помирають від неї. Витрати для суспільства становлять близько 40 мільярдів доларів щорічно. Як я вже згадував, оскільки персонал швидкої допомоги є першими медичними працівниками, які прибувають на місце події, їхня тактика має ключове значення для початку лікування, запобігання подальшим травмам і, зрештою, впливає на результати. Отже, одним з перших аспектів, які я хочу розглянути, є питання вторинної черепно-мозкової травми. Не всі черепно-мозкові травми виникають в момент фізичного впливу, тобто те, що ми називаємо первинною черепно-мозковою травмою. Йдеться про напади з фізичним насиллям, проникаючі поранення від вогнепального пострілу чи якогось снаряда. При первинній черепно-мозковій травмі ми мало що можемо зробити, особливо в польових умовах. Натомість вторинне ушкодження головного мозку, тобто те, на якому ми зараз зосередимо свою увагу, це за визначенням відмирання клітин у тканинах мозку через нестачу кисню та кровотоку. Це дуже важливо, тому що контроль кров'яного тиску і насичення киснем – це те, що ви можете зробити в польових умовах до прибуття в лікарню, і це може мати суттєве значення для результату. Ми часто зустрічаємо вторинні ушкодження головного мозку, які я називаю важкими черепно-мозковими травмами, у коматозних пацієнтів, і причина цього часто пов'язана з тим, що у них підвищений внутрішньочерепний тиск. Підвищений внутрішньочерепний тиск призводить до зменшення мозкової перфузії, що в кінцевому результаті призводить до погіршення кровотоку в цій ділянці. І це вторинне ушкодження головного мозку, по суті, схоже на інсульт цієї тканини, як наслідок відсутності адекватної перфузії та подальшого насичення тканин киснем. Тож, головна особливість вторинної черепно-мозкової травми, яку я хочу розглянути, полягає в тому, що вона проявляється з плином часу. Це не те, що розвивається одразу після первинного ураження. І це те, що, як було доведено, збільшує смертність та ускладнює інвалідність. Таким чином, давайте я перейду до наступного слайду. Коли ви маєте справу з пацієнтом з черепно-мозковою травмою, первинна оцінка починається з того, що ми називаємо ABC – дихальні шляхи, дихання, кровообіг, шийний відділ хребта, обмеження фізичних можливостей та зовнішній вплив – оцінка гіпотермії. Це легко запам'ятати, адже це перші літери англійського алфавіту.
дихальні шляхи, дихання і кровообіг – це першочергові завдання при лікуванні будь-якого пацієнта, незалежно від того, чи це пацієнт із травмою чи ні. Тож, причина, через яку ми використовуємо ці критерії як першочерговий пріоритет в оцінці травми головного мозку, полягає в тому, що це один з факторів, який допоможе на догоспітальному етапі визначити рівень закладу, до якого потрібно транспортувати пацієнта. Отже, давайте поговоримо про насичення киснем. Ранні посттравматичні епізоди гіпоксемії, очевидно, мають значний вплив на смертність і ризик ускладнень. Тому для всіх наших цілей сьогодні ми будемо визначати гіпоксемію як апноe, або ціаноз в польових умовах, або кисневу сатурацію менше 90%. Наступний пункт про те, що інтубація непритомного пацієнта, який не реагує, покращує результати, а під ним я написав «да», що, мабуть, не дуже добре перекладається українською мовою. Це щось на кшталт «всі це знають, дурню». Навіщо ти нам це розказуєш? Це про здоровий глузд. Знову ж таки, перепрошую, якщо гумор не перекладається. Що стосується насичення киснем, то я не дуже люблю цифри і не математик, тому постараюся пояснити все дуже просто. Очевидно, що сатурацію кисню необхідно дуже ретельно контролювати, а пацієнтам потрібно проводити оксигенотерапію, навіть таким простим способом, як носова канюля, і завдання полягає в тому, щоб утримувати сатурацію кисню на рівні вище 90%. Якщо у пацієнта зберігається насичення киснем менше 90%. Якщо у пацієнта апноe або він не дихає, якщо у пацієнта є ознаки порушення прохідності дихальних шляхів, або якщо він не реагує, а його оцінка за шкалою Коми-Глазго менше 9 балів, або ж, іншими словами, це 8 або менше балів, тоді цей пацієнт потребує підтримки дихальних шляхів за допомогою механічної вентиляції та загальної ендотрахеальної інтубації. Щодо артеріального тиску, ми зазвичай вважаємо гіпотензією систолічний артеріальний тиск менше 90 мм ртутного стовпчика. Отже, якщо є один епізод гіпотензії, численні дослідження показали, що це подвоює смертність і збільшує ризик ускладнень через наслідки вторинного ушкодження головного мозку. Тож перед вами загальний протокол транспортування пацієнта та контролю артеріального тиску. Його необхідно контролювати кожні 5 хвилин. Саме це мається на увазі під скороченням на слайді. І необхідно уникати гіпотензії, тобто утримувати систолічний тиск вище 90 мм ртутного стовпчика. А для цього ми проводимо базову інфузійну реанімацію з ізотонічними рідинами. Не вдаючись у подробиці, зазвичай ми використовуємо звичайний фізіологічний розчин або лактат Рінгера. Цей слайд виглядає дещо безглуздо, проте я використовую його, щоб навчити своїх студентів-медиків, як легко запам'ятати шкалу Коми-Глазго. Вона складається з 3 різних компонентів, і цей слайд є лише допоміжним засобом для запам'ятовування різних компонентів цієї шкали. Є оцінка очей. І найвищий бал, який можна набрати – 4. Звідси і 4 ока. Є оцінка моторики. Найвищий бал, який можна отримати – 6, тому ми говоримо про 6-циліндровий двигун. І знову ж таки, можливо, це не дуже добре перекладається, але найвищий бал при оцінці мови – 5, а це зображення гурту Jackson 5. Ймовірно, ви не знаєте цю групу, але ви можете згадати Майкла Джексона. Коли він був набагато молодшим, він був членом цієї групи разом зі своєю сім'єю. Отже, ось вся шкала у повному обсязі. Це міжнародна шкала, яка використовується для визначення стану порушення свідомості та коми. Щоб розбити її на частини, а не просто прочитати вам цей слайд, я думаю, що перше, що нам потрібно пам'ятати, окрім того, що вона складається з 3 компонентів, це те, що шкала йде від 3 балів за найнижчим показником
до 15 балів за найвищим. Навіть якщо у всіх категоріях відповідь відсутня, ви все одно отримаєте 1 бал. Отже, ви не можете опуститися нижче 3 балів. Тоді як 15 балами за шкалою Коми-Глазго в основному визначається пацієнт, очі якого спонтанно відкриваються. Він виконує команди, наприклад, показуючи 2 пальці або висовуючи язик. Ми не використовуємо стискання руки як показник, тому що воно може бути рефлекторним, а це часто вводить в оману, а вербальна відповідь говорить сама за себе. Ми розглянемо кілька випадків, щоб перевірити, як кожен розуміє оцінку за шкалою Коми-Глазго. Отже, це зображення різних компонентів. І я думаю, що розплющення очей само собою зрозуміло з назви. Є спонтанно, на звернену мову та у відповідь на больові подразники. І коли ми говоримо про застосування больових подразників, ми зазвичай маємо на увазі тиск на надбрівну дугу або зовнішнє больове подразнення нігтєвого ложа. Моторна реакція також досить зрозуміла. Виконання команд шляхом показу 2 пальців або висунення язика. Локалізація болю, та це те, з чим іноді люди помиляються в оцінці. Так, коли ви локалізуєте больовий подразник, ви або перетинаєте середню лінію, або досягаєте джерела подразника. Наприклад, якщо хтось щипає мене за око, я локалізую це місце, відмахнувшись від руки. Відведення, я думаю, досить зрозуміле. Пацієнт відводить кінцівку від джерела болю. І 2 останні – це пози. Флексорна поза, коли руки зігнуті, і екстензорна поза, коли вони у розігнутому стані. Очевидно, що це більш серйозні ознаки, які зазвичай пов'язані з компресією стовбура мозку та дислокаційними синдромами. Про них ми поговоримо трохи пізніше. Вербальна відповідь, знову ж таки, не потребує пояснень. Той, хто чітко усвідомлює особу, місце і час, отримує 5 балів. Якщо пацієнт дещо заплутався, наприклад, якщо він думає, що зараз 2007 рік, але в іншому все гаразд, то ми поставимо йому 4 бали. Якщо пацієнт вживає непов'язані слова, наприклад, він каже щось на кшталт картопляне печиво, перебуваючи на місці аварії, ми дамо йому 3 бали. А якщо пацієнт видає просто незрозумілі звуки, стогне і тому подібне, то отримує 2 бали. Мабуть, тут помилка, адже очевидно, що відсутність реакції ми вважаємо одиницею. Причина, чому ця шкала є такою важливою, полягає в тому, що оцінка за шкалою Коми-Глазго буде використовуватися для визначення ступеня тяжкості черепно-мозкової травми. Отже, якщо пацієнт має від 13 до 15 балів за шкалою Коми-Глазго, це означає, що у нього, як ми вважаємо, легка черепно-мозкова травма. Він не спить, виконує команди і здатен спілкуватися. Він може бути трохи розгубленим, але не критично. Наступна категорія в межах від 9 до 12 балів, і ми вважаємо, що ці пацієнти мають черепно-мозкову травму середнього ступеня тяжкості. А далі йде важка черепно-мозкова травма, яка визначається за шкалою Коми-Глазго від 3 до 8 балів. Під час регулярних неврологічних обстежень, які проводяться в польових умовах, будь-які зміни, що перевищують 2 бали за шкалою Коми-Глазго, вважаються значним неврологічним погіршенням. Отже, ми вже говорили про перевірку моторики. Я згадував про тест на локалізацію болю, тож це гарний приклад. Ви бачите пацієнта, його очі заплющені. Він підключений до апарату штучної вентиляції легенів. Лікар стискає його грудну клітку, і тут, насправді, пацієнт тягнеться до його руки, а не у флексорній позі. Кілька слів про зіниці. Хоча це не є частиною оцінки за шкалою Коми-Глазго, ми обов'язково використовуємо оцінку зіниць під час базового неврологічного обстеження. Діаметр зіниць необхідно оцінювати одразу, а також після серцево-легеневої реанімації. І, звичайно, ви маєте зробити це перед тим, як давати седативні або паралітичні препарати, які часто потрібні пацієнтам з низьким балом за шкалою Коми-Глазго, що вимагають встановлення ендотрахеальної трубки для менеджменту дихальних шляхів. Отже, при перевірці зіниць вважається, що вони реагують на світло, якщо звужуються на 1 мм.
При асиметрії різниця між двома зіницями перевищує 1 мм. І ще одне поняття, яке з'являється, це фіксовані розширені зіниці. І ми визначаємо їх як зіниці, діаметри яких перевищують 4 мм і не звужуються взагалі, або звужуються менше, ніж на 1 мм. Отже, ця картинка дуже добре демонструє асиметрію зіниць. Але це не те, з чим ви зустрічаєтеся в реальному житті. Так само і тут. Ви бачите, що зіниця розширена і не реагує на світло ліхтарика, але це дещо нереально. Тому що, коли ви перебуваєте в польових умовах, це відбувається наступним чином. Ви отримаєте інтубованого пацієнта, який перебуває в машині швидкої допомоги або в травматологічному відділенні, де дуже незвичне освітлення. Часто є яскраві лампи для процедур і різний ступінь освітлення в кімнаті. І не завжди так просто, як на тих картинках, визначити діаметр зіниць і їхню реактивність. Особливо, знаєте, якщо у них темно-пігментована райдужна оболонка, або вони приймають речовини, які можуть впливати на зіниці. Тож це може бути складніше, ніж картинки з підручників. Однак очевидно, що це дуже важливо, тому що ми використовуємо зіницю як вікно в мозок, так би мовити. Якщо у вас непритомний пацієнт, який не реагує, розширені та нереактивні зіниці часто є ознакою синдрому дислокації головного мозку, про який я розповім докладніше за мить. Отже, будь-яка з цих речей може викликати занепокоєння. Асиметричні зіниці у пацієнта, який не реагує на больові подразники. Або у пацієнта, який демонструє екстензорну позу. Зв'язок між усіма цими пунктами полягає в тому, що асиметрія зіниць у пацієнта, який не реагує на больові подразники, часто є зовнішньою ознакою того, що у нього підвищується внутрішньочерепний тиск. І розвивається синдром дислокації, тобто він дійсно в біді, і його стан швидко ускладнюється. Отже, дислокаційний синдром, який найбільш характерний для більшості пацієнтів з черепно-мозковою травмою, відомий як вклинення головного мозку. За той час, коли я працював у Національній раді медичних екзаменаторів, де ми готуємо питання до іспиту для отримання медичної ліцензії, в базі запитань було близько 50 пунктів, що стосувалися синдромів дислокації головного мозку. Отже, ця тема є дуже важливою в медичній програмі навчання у Сполучених Штатах. І це, безумовно, те, що я намагаюся підкреслити всім нашим студентам, і тому кожна моя лекція в медичному навчальному закладі містить слайд про вклинення головного мозку. Отже, давайте спробуємо розібратися. У нас є пацієнт, який прибув з поля бою. Його викинули з вантажівки, і він вдарився головою об електричний стовп. Ви бачите кров на наволочці. Він у шийному комірі. Він інтубований. При ретельному огляді зіниць ви побачите, що у нього фіксована розширена зіниця з однієї сторони. Після того, як пацієнту провели КТ, ви отримуєте результат. Це не контрастна КТ голови. Ви бачите дуже велику гостру субдуральну гематому, значний набряк правої півкулі. Його мозок фактично зміщений на інший бік. Це ознака підвищеного внутрішньочерепного тиску. Тиск у голові занадто високий, і він несумісний з життям. Якщо зіниця розширена з однієї сторони, пацієнта можна врятувати. Він не обов'язково матиме гарний неврологічний результат, але одностороннє розширення зіниці може свідчити про те, що він потенційно може вижити. Отже, ви мусите прийняти рішення. Є й інші фактори, але зовсім інша справа, коли у вас є пацієнт з двостороннім розширенням зіниць і відсутністю реакції на шкідливі подразники. Він може бути просто мертвим. Натомість, коли у пацієнта одностороннє розширення зіниці, а він молодий і здоровий, ми схильні бути дуже радикальними в його лікуванні, сподіваючись на якесь одужання. Це звичайна МРТ мозку, і я намагаюся показати медіальний відділ скроневої частки в його взаємозв'язку з цією штукою, яка виглядає як вуха Мікі Мауса, тобто середнім мозком. І якщо ця штука випинається через край, ця структура називається ункус і тисне на стовбур мозку, як зображено тут, окоруховий нерв виходить з середнього мозку, і саме так ми отримуємо розширену зіницю. Це, по суті, показує вам нейроанатомічну основу цього явища – дислокації головного мозку. Вам не потрібно пам'ятати всю нейроанатомію.
Але, безумовно, розпізнавання односторонньо розширеної зіниці у непритомного пацієнта є тривожною ознакою. Часто наш медперсонал розгублюється, коли до нас привозять когось, кому офтальмологи розширили око, і не залишили таблички, яка б свідчила, що око пацієнта було просто розширене. У пацієнта не може бути дислокації мозку, якщо він притомний і розмовляє. Отже, знову ж таки, дислокація головного мозку можлива лише в ситуації, коли пацієнт без свідомості. Гаразд, кілька слів про гіпервентиляцію. Гіпервентиляція проводиться при підвищеному внутрішньочерепному тиску, але це робиться тільки в гострому стані. Коли ви підозрюєте дислокацію головного мозку і припускаєте, що у пацієнта підвищений внутрішньочерепний тиск, наприклад, через асиметричні зіниці або фіксовані розширені зіниці, або в'ялу рухову реакцію, або екстензорну позу, гіпервентиляція – це те, що ви можете зробити, щоб знизити внутрішньочерепний тиск ще до того, як пацієнт потрапить в лікарню. Механізм полягає в тому, що виведення СО2 призводить до звуження судин головного мозку, що зменшує приплив крові до мозку, а це тимчасово знижує загальний тиск. Це саме та причина, чому ми не використовуємо її довгостроково, оскільки дослідження показали, що це призводить до ішемії. А якщо у вас є ішемія і подальша загибель клітин, і інфаркт тканин стається сам по собі, то це створює додатковий набряк, і ви можете погіршити ситуацію з внутрішньочерепним тиском. Тому гіпервентиляція проводиться тільки в гострому стані, в екстреному порядку, зазвичай при підозрі на дислокаційний синдром. Що стосується параметрів вентиляції. Ми вважаємо, що нормальна вентиляція – це 10 вдихів на хвилину. І знову ж таки, я не дуже люблю цифри, але я визначаю гіпервентиляцію як більше, ніж 20 вдихів за хвилину. Давайте поговоримо про те, як ми використовуємо всю цю інформацію в польових умовах, щоб визначити, що найкраще підходить для пацієнта. Дещо з цього може бути незастосовним, адже у нас тут різні позначення, і я не знаю, як класифікуються різні заклади в Україні. Однак, якщо ми вважаємо, що у нашого пацієнта легка черепно-мозкова травма з 14-15 балами за шкалою Коми Глазго, то згідно з рекомендаціями Американського коледжу хірургів, достатньо доставити його в найближче відділення невідкладної допомоги. Якщо наш пацієнт підпадає під категорію середнього ступеня тяжкості, тобто від 9 до 13 балів, йому необхідно звернутися до центру травми, який, по суті, є закладом, що приймає пацієнтів з травмами, але не має всього необхідного обладнання та персоналу для роботи з найважчими випадками. Якщо наш пацієнт отримує від 3 до 8 балів за шкалою Коми Глазго, ми рекомендуємо звернутися до центру травми першого рівня. І я підозрюю, що більшість людей, які отримали значні травми голови в зоні бойових дій, підпадають під цю категорію. Отже, ми визначаємо центр травми першого рівня як заклад з цілодобовою комп'ютерною томографією та доступністю операційної. Невідкладна нейрохірургічна допомога. Тобто можливість нейрохірурга бути на місці протягом 30 хвилин. Це не обов'язкова присутність всередині лікарні, але він повинен бути на місці протягом 30 хвилин, а не на наступний день. В закладі має бути можливість контролювати внутрішньочерепний тиск і лікувати внутрішньочерепну гіпертензію, так як це визначено в настановах. Сьогодні ми не будемо багато про це говорити, це буде розглядатися на наступних лекціях. Я терпіти не можу такі слайди. Адже коли хтось читає вам такий слайд і при цьому говорить, поки ви намагаєтесь його прочитати, це створює велику плутанину. Отже, це для довідки пізніше. Ми розглянемо різні сценарії, легку, середню та важку черепно-мозкові травми, а також різні аспекти в окремих прикладах. Тож тут це лише для ознайомлення. Давайте не будемо намагатися детально розглядати цей слайд. Далі будуть представлені приклади, і майте на увазі, що ми робимо це шляхом постійної переоцінки. Ми завжди оцінюємо дихальні шляхи, дихання, кровообіг, неврологічне обстеження. І які методи лікування та втручання доступні в транспорті з фокусом на неврологічні ускладнення. І як неврологічні ускладнення згодом вплинуть на місце призначення, куди транспортують пацієнта. Гаразд. Давайте перейдемо до нашого прикладу.
У нас є 21-річний чоловік. Він не впорався з керуванням і потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. 20 миль на годину. Механізм зіткнення. Седан проти бетонного бар'єру. Подушка безпеки не спрацювала, але його лобове скло було потріскане, що в принципі означає, що удар був спрямований у його бік. Він втратив свідомість на місці події. Це все з історії, обстеження ще не проводилося. Отже, за первинною оцінкою, його дихальні шляхи вільні і дихання двостороннє. Пульс 100 ударів на хвилину, артеріальний тиск 120 на 80 і говорить спонтанно. Його знайшли поза транспортним засобом неподалік від місця аварії. І у нього невеликий забій на лівій частині лобової ділянки. Очі відкриваються спонтанно. Він орієнтується в людях і місцевості, але не знає, який зараз місяць. Місяць і рік, вибачте. І це при тому, що він виконує команди і може підняти 2 пальці. Отже, наше перше питання. Який у нього бал за шкалою Коми-Глазго? Відповісти можна або відповівши усно, або написавши в чаті. Я не бачу відповідей, тому не впевнений, чи хтось вже відповів. Хтось написав відповідь 7 або відповідь 12. Але правильна відповідь 14. Адже він отримує 6 балів за рухову реакцію, 4 бали за відкривання очей. І ще лишається 4 бали за мовлення. Правильна відповідь – 14. Він втрачає 1 бал через дезорієнтацію. Як ви вже згадували, він отримує 6 балів за моторну реакцію, за оцінку очей – 4 бали. Однак він втрачає 1 бал, тобто замість 5 балів за мовну реакцію, він отримує 4 бали. Отже, маючи 14 балів за шкалою Коми-Глазго, парамедики повторно оцінювали життєво важливі показники і проводили неврологічний огляд кожні 5 хвилин. Вони стежать за сатурацією кисню, встановлюють внутрішньовенний доступ і забезпечують додаткову подачу кисню через носову канюлю. Тим часом шийний відділ хребта залишається нерухомим у шийному комірі через можливу травму. Це буде виявлено пізніше під час обстеження в лікарні. Далі необхідно розглянути інші причини зміни психічного стану, адже тут можуть бути і інші фактори, такі як наркотики та алкоголь, а також гіпоглікемія, гіповолемія, гіпоксемія, якщо у нього є якесь супутнє захворювання легень. Всі ці фактори, як відомо, пов'язані зі зміною психічного стану, і вони можуть накладатися один на одного і не обов'язково бути першопричиною, але вони також можуть посилювати неврологічні ускладнення, тож їх треба враховувати. Отже, на цьому етапі ми зазначили, що цей пацієнт отримав легку черепно-мозкову травму, оскільки його оцінка за шкалою Коми-Глазго становила 14 балів. Тож парамедики повинні були б відвести його до найближчого відділення невідкладної допомоги. Він не потребує найсучаснішого обладнання та персоналу чи комплексних послуг. Давайте відвеземо нашого вигаданого пацієнта до найближчого доступного закладу, але за ним все одно необхідно спостерігати. Якщо, наприклад, заклад знаходиться в 30 хвилинах їзди, ви маєте продовжувати проводити переоцінку. Отже, на момент переоцінки дихальні шляхи пацієнта прохідні, дихання двостороннє, пульс 96 ударів на хвилину, проте артеріальний тиск падає 116 на 76. Це ще не глибока гіпотонія, але тиск знижується. Неврологічна переоцінка. Його очі більше не відкриваються мимовільно, а відкриваються у відповідь на больові подразники. Тепер його мова не зрозуміла. Це щось на кшталт стогону, а не якась осмислена мова. І він реагує на больові подразники. Зіниці 3 мм, і вони жваво реагують на світло. Отже, на цьому етапі оцінка пацієнта за шкалою Коми-Глазго змінилася. Чи є у нас бажаючі учасники, які спробують обчислити бал за шкалою Коми-Глазго на цьому етапі? Хтось дає правильну відповідь. Так, багато правильних відповідей.
Гаразд, я не бачу вікно чату, але добре, якщо люди рахують. Чудово, супер. Гаразд, давайте рухатися далі і поговоримо про те, як ми будемо це використовувати. Отже, як ми пам'ятаємо, 9 – це інша категорія. У нього черепно-мозкова травма середньої тяжкості. Діапазон від 9 до 12 балів викликає більше занепокоєння з точки зору можливості травми голови. Від 13 до 15 – це легка черепно-мозкова травма. У нього швидше за все був струс мозку, або це може бути просто сплутаність свідомості від шоку внаслідок аварії. Однак, коли стан людини змінюється, виникає потреба в посиленому догляді і підвищенні рівня закладу, до якого його транспортують. На цьому етапі замість простої носової канюлі йому подають кисень через маску без респіратора. І тепер у них є внутрішньовенний доступ, йому вводять звичайну інфузію фізіологічного розчину, а також болюс, щоб уникнути артеріальної гіпотензії. І тому йому потрібно їхати до спеціального травмацентру. Адже якщо його просто відвезуть до найближчого відділення невідкладної медичної допомоги, там може не бути того, що йому необхідно. Отже, ми змінили пункт призначення з відділення невідкладної допомоги на травмацентр. Ми продовжуємо проводити переоцінку. Змінилися життєві показники, частота дихання становить 8, і у нього недостатній обмін повітря, що часто трапляється, коли у пацієнтів знижується оцінка за шкалою коми Глазго. Сатурація кисню на апараті штучного дихання становить 98%. Пульс 112, але зараз у нього фактично гіпотонія з артеріальним тиском 80/56. І він абсолютно не реагує. Отже, зараз його очі закриті, і вони не відкриваються на больовий подразник. Під час оцінки моторики він розгинається, проте не має жодної вербальної реакції. Я допоможу вам з розрахунками. Пам'ятайте, якщо ви не отримали жодної реакції, ви все одно отримуєте 1 бал. Не буває нульових балів. Отже, наш пацієнт отримує 1 бал за очі і 1 бал за мовну реакцію. Чи хтось пам'ятає, що дає розгинання рук? Два бали. Отже, загалом це 4 бали за шкалою коми Глазго. І при обстеженні зіниць ми бачимо, що вони асиметричні. Незначно, але права більше за ліву. У нас ми спостерігаємо дуже тривожний сценарій, адже пацієнт опустився до 4 балів за шкалою Глазго. Він не зможе продовжувати підтримувати свої дихальні шляхи без ендотрахеальної трубки. Знову ж таки, ми продовжуємо активну інфузійну реанімацію. І як тільки дихальні шляхи будуть відновлені, дуже доречно розпочати гіпервентиляцію. Це важка черепно-мозкова травма. І за критеріями Американського коледжу хірургів, пацієнт має бути доставлений до травмацентру першого рівня. Як я вже згадував раніше, там має бути цілодобова комп'ютерна томографія, операційна, нейрохірургічна допомога доступна за 30 хвилин, а також можливість контролювати внутрішньочерепний тиск і лікувати всі форми підвищеного внутрішньочерепного тиску. Основним завданням є забезпечення пацієнта киснем і вентиляцією для підтримки насичення киснем більше 90% і рідиною для підтримки систолічного артеріального тиску більше 90 мм. Як на мене, це легко запам'ятати, тому що це правило 90-90. Необхідно постійно проводити переоцінку стану пацієнта за шкалою коми Глазго протягом усього процесу транспортування, оскільки це в кінцевому результаті впливає на рівень медичної допомоги, що надаватиметься в закладі, куди пацієнт прибуде для отримання лікування. Вся ця інформація міститься в рекомендаціях Фонду черепно-мозкової травми щодо догоспітального лікування черепно-мозкової травми. Тут я розмістив посилання на сайт. Я хочу поговорити про деякі інші речі, з якими ви можете зіткнутися на догоспітальному етапі. Це так званий симптом Батла. Це крововилив над соскоподібним відростком, який є ознакою черепно-мозкової травми. А це переорбітальні екхімози. Їх часто називають очима єнота, навіть у медичних підручниках.
А ще буває витікання спинномозкової рідини або з носа ринолікворея, або з вуха отолікворея. Це ознаки переломів черепа, які дуже часто супроводжують черепно-мозкову травму. І останнє, про що я хочу сказати, перш ніж ми перейдемо до запитань, це те, що все, про що ми з вами говорили, веде до цього моменту. Я не займаюся догоспітальною допомогою. Ось моя робота. Я нейрохірург, і я маю справу з тими, кого доставили в лікарню, де вони потребують нейрохірургічної допомоги. І ось що ми отримуємо. Я маю на увазі у найкращому випадку. Ми бачимо пацієнта, який потрапив до лікарні зі значним набряком мозку. На всіх цих знімках ми бачимо лише невелику кількість крові в субдуральному просторі. Це не густе скупчення крові, як на іншому знімку КТ, який я вам показував. Ми називаємо це гладким субдуральним крововиливом. Проте основною проблемою цього пацієнта був глибокий набряк мозку. Очевидно, що в даному випадку ми просто виконали трепанацію і зробили краніотомію. Частина черепа була знята, а тверда мозкова оболонка була зрізана і відгорнута. І це просто показує, який сильний набряк мозку. Це саме те, чого ми намагаємося уникнути. Ми прагнемо, щоб пацієнт уникнув будь-яких додаткових травм мозку. І ось цей пацієнт потрапив в нашу операційну. Менш ніж за 30 хвилин ми змогли зняти кістку черепа пацієнта, видалити тромб і загалом просто декомпресувати мозок. І найцікавіше в цьому випадку те, що це не те, що ми робимо постійно. Докладніше про це у наступних лекціях. Доктор Кітігава, мій колега, прочитає наступну лекцію з нейрохірургії. Багато років тому він був моїм молодшим ординатором у Бейлорі. Ми починали разом як ординатори і продовжуємо разом як колеги. Ми практикуємо однакову методологію, тому він буде говорити про багато подібних речей. Отже, це мозок пацієнта після застосування гіпотермії. Так, в це важко повірити. Ми видалили кров і дозволили мозку пацієнта, по суті, охолонути, викликавши гіпотермію. І таким чином ми досягли відмінного контролю над набряком мозку. Не всі наші пацієнти, які мають такий сильний набряк мозку, виходять з лікарні з настільки гарним результатом. Отже, це те, що я вважаю трофейним результатом. Але якщо ви можете взяти набряк і безпосередню проблему під контроль якомога краще, ви дійсно максимізуєте шанси на відмінний неврологічний результат. Ця фотографія є сполучною ланкою між хаосом, в якому перебуває пацієнт з важкою черепно-мозковою травмою, а оцінка за шкалою Коми-Глазго. У цього чоловіка була менше 8 балів, коли він до нас поступив, і його подальшим лікуванням у моїй клініці. По суті, у нього немає ніяких неврологічних порушень, які б заважали нормальному життю. Він навіть розмовляє. Я думаю, що часто люди сприймають як належне настільки важливі дрібні деталі, які дозволяють нам зробити те, що ми повинні. Не так вже й складно взяти свердло, зняти кістку з чиєїсь голови і декомпресувати мозок. Набагато складніше організувати команду. Сподіваюся, деякі з цих рекомендацій стануть вам у нагоді у вашій практиці та догляді за пацієнтами. На цьому я завершую свій виступ і готовий відповісти на ваші запитання. Дякую, що запросили мене. Дякуємо за чудову лекцію про догоспітальну оцінку пацієнтів з черепно-мозковою травмою. Тема, яку ви розглянули у своїй лекції, є дійсно дуже важливою. Дякуємо, що провели цю лекцію для всіх наших колег, нейрохірургів і парамедиків. Я знаю багатьох з цих фахівців, які зараз працюють у нас в лікарні. І ми маємо кілька питань у нашій скринці для запитань та відповідей. У мене також є кілька питань до вас. Тож... Я з нетерпінням очікую на ваші питання. Ще раз усім дякую за лекцію. Отже, у випадку, який ви нам пояснювали, була лише черепно-мозкова травма.
Жодних додаткових ушкоджень інших органів. Тобто це не поєднана травма. Я би хотів запитати про знеболення на догоспітальному етапі. Як часто його застосовують? І Я хочу зазначити, що знеболювальні препарати – це те, що потрібно розглядати в залежності від неврологічного стану пацієнта. Зрозуміло, що якщо у пацієнта є якісь зміни, ви підозрюєте, що у нього важка черепно-мозкова травма, ми намагаємося цього уникати, оскільки це може внести плутанину в неврологічне обстеження. Як ви вже зазначили, я говорив про ізольовану черепно-мозкову травму. Іноді цього не уникнути, якщо у пацієнта політравма. Наприклад, у нього відкритий перелом великого мілкової кістки або пробита легеня. І він кричить і корчиться від болю. Іноді необхідно дати легке знеболювальне або якісь наркотичні препарати, просто щоб утримати життєво важливі показники під контролем, оскільки дуже високий кров'яний тиск може бути небезпечним. Це залежить від конкретного випадку, зокрема від того, чи це ізольована черепно-мозкова травма чи політравма, але вони застосовуються, і це доречно. Я не можу говорити про конкретні фармакологічні препарати і дозування, тому що я не є експертом у цьому питанні, але я знаю, що наші парамедики використовують їх, коли це необхідно, і бувають випадки, коли це виправдано. І наступне питання від нашої учасниці. Чи використовують парамедики манітол або гіпертонічний розчин на догоспітальному етапі? Це гарне запитання. Загалом вони цього не роблять, тому що зазвичай після обстеження вже відомо, що у пацієнта підвищений внутрішньочерепний тиск. І він підключається до апарату для моніторингу внутрішньочерепного тиску. І ми обов'язково розглянемо це на наступних лекціях, але зазвичай люди, які проводять осмотерапію, які її називають, тобто гіпертонічний розчин 23%, манітол і тому подібні речі. Якщо у пацієнта в голові є пристрій або оптоволоконний кабель, який може передавати внутрішньочерепний тиск, або вентрикулярний дренаж, то у таких пацієнтів підвищений внутрішньочерепний тиск слід лікувати медикаментозно, вводячи щось на кшталт манітолу. Іноді, якщо хтось поступає у відділення невідкладної допомоги з очевидним структурним ураженням, і з КТ видно, що у нього підвищений внутрішньочерепний тиск, то наші лікарі невідкладної медицини дають манітол перед будь-яким нейрохірургічним втручанням. Але я не зустрічав, щоб наші парамедики давали манітол, оскільки зазвичай вони ще не мають діагнозу. Я гадаю, що той чоловік з субдуральною гематомою, про якого ви згадували у своїй лекції, мав світлий проміжок. Я правий? Так, А чи знаєте ви, чи втрачав він свідомість під час аварії? ви маєте на увазі оперативну справу, яку я показував? Саме так. Так, в оперативному випадку, який я показував, пацієнт фактично перебував у комі з моменту ураження. Часто люди з важкою черепно-мозковою травмою, які мають безпосереднє ураження мозку і набряк головного мозку, не мають світлого проміжку. Тобто світлий проміжок може трапитися в будь-якому випадку, але класичний приклад – епідуральна гематома, коли є перелом скроневої кістки і розрив середньої менінгіальної артерії, і там протягом певного періоду часу накопичується артеріальна кров. Отже, хтось отримує удар по голові, і він одразу ж непритомніє від болю або втрачає свідомість на мить, а потім приходить до тями і перебуває у свідомості протягом цього світлого проміжку. А коли в епідуральному просторі накопичується кров, у них зрештою розвивається грижа, і вони втрачають свідомість. І це дуже широко відомо серед населення США завдяки актрисі на ім'я Наташа Річардсон, яка була дружиною актора Ліама Нісона. Вона загинула в результаті нещасного випадку на лижах.
Вона вдарилася головою об дерево, будучи без шолома, продовжувала кататися на лижах і не звернулася за медичною допомогою. Пізніше вона померла від епідуральної гематоми, яка добре піддається лікуванню і зазвичай має дуже хороший неврологічний прогноз. І після цього випадку всі лижники в Сполучених Штатах негайно почали носити шоломи. Насправді, я думаю, що Сонні Боно був ще одним актором, який помер схожою смертю. Дякуємо за відповідь. Також багато людей запитують про декомпресивну краніотомію. Які показання до неї? І як часто ви її проводите? Чудове питання. І ми обов'язково розглянемо його більш детально в наступних лекціях, але, як я показав на цьому слайді на прикладі мого пацієнта, який прибув до клініки, він переніс декомпресивну гемікранектомію. Тому, коли у нього був сильний набряк мозку, ми видалили череп з цього боку і дозволили мозку набрякнути під скальпом. Ми не стали вставляти кістку назад. Через пару місяців ми повернули пацієнта в операційну, знову відкрили рану і вставили кістку. Ми називаємо цю процедуру краніопластикою. Я знаю, що Юрій дуже добре з цим знайомий, адже це базова нейрохірургічна операція. А декомпресивна гемікраніектомія – це дійсно те, що дуже ефективно при великому ступені набряку головного мозку. Іноді вона не потрібна, якщо в мозку є великий тромб, який ми видаляємо. І мозок розслабляється після видалення тромбу. Однак часто мозок настільки набряклий, що вставляти кістку назад неефективно. Тому в нашому закладі ми зберігаємо кістку в морозильній камері. Куди вона потрапляє прямо з операційної. І потім ми вставляємо її назад, коли пацієнти повертаються на процедуру краніопластики. І вона одразу ж розморожується, тож немає жодних сумнівів, що стерильність може бути порушена. Деякі установи зберігають кістку в жировій тканині пацієнта в його черевній порожнині під оболонкою прямого м'яза. Так ми робили, коли я навчався в університеті Еморі. І так роблять у деяких закладах по всій Америці. Здебільшого використовуються морозильні камери, тому що якщо пацієнти знерухомлені або не отримують належного догляду, на поверхні кістки можуть з'явитися пролежні, а потім, якщо рана розірветься, кістка може бути інфікована. І тоді необхідно використовувати синтетичний матеріал, або титанову сітку, або щось інше, щоб покрити її, метилметакрилат, або матеріал, який ми зазвичай використовуємо, коли ми повинні вставити імплантат назад, синтетичний матеріал, який називається поліефір-ефір-кетон. Це дуже складний проект, який ідеально узгоджується з комп'ютерним моделюванням, і люди залишаються задоволені, але він не скрізь доступний, і деякі наші пацієнти не можуть його придбати, якщо фінансові можливості не дозволяють їм цього зробити. Наприклад, у них немає страховки чи чогось подібного. Тож наші подальші дії залежать від пацієнта. Ми не дуже часто використовуємо морозильні камери, тому що їх немає в більшості клінік. Ми використовуємо черевну порожнину. Зазвичай ми кладемо кістки в черевну порожнину. Також у нашому чаті багато запитань про найнижчий бал за шкалою Коми-Глазго для проведення операції. Чи оперуєте ви пацієнтів з 3 балами за шкалою Коми-Глазго? Це чудове запитання. Люди постійно нас про це запитують. І відповідь така. Все залежить від обставин. Ми не використовуємо шкалу Коми-Глазго як окремий інструмент. Знаєте, якщо нашому пацієнту 17 років, і він був абсолютно в нормі протягом години, і його дуже швидко доставили в лікарню, я думаю, що більшість пацієнтів, навіть якщо результати їхнього обстеження дуже погані, сподіваються, що нейрохірургічне втручання зможе змінити цей важкий неврологічний стан і подарує їм шанс. Якщо ж пацієнту 92 роки, у нього емфізема, хвороба Альцгеймера,
та інші проблеми зі здоров'ям з 3 балами за шкалою Коми-Глазго, ми швидше за все будемо менш наполегливими, оскільки користь для такого пацієнта буде набагато менш очевидною. І знаєте, ми, ймовірно, обговоримо це з його родиною і скажемо, ми не впевнені, що це призведе до чогось значного для результату пацієнта. Тож часто ми керуємося не лише шкалою Коми-Глазго, а й іншими даними про пацієнта, такими як вік і стан здоров'я. Здається, я бачив питання про стероїди чи щось подібне. Дякуємо за вашу відповідь. Насправді, у нас ще багато запитань. Гаразд. Так? Адже перед лекцією ми розмовляли близько години. Я чекаю на дзвінок, я зараз в лікарні. Давайте продовжувати, і я дам вам знати, коли нам треба буде завершити. Отже, чи використовували ви стероїди при підвищеному внутрішньочерепному тиску на початку своєї практики? І чи застосовують їх досі в Сполучених Штатах? Ми не використовуємо стероїди. Ми використовуємо лише осмотерапію, про яку я вже згадував. Причина, чому ми не використовуємо стероїди при черепно-мозковій травмі, полягає в тому, що вони найбільш ефективні при лікуванні так званого вазогенного набряку, який часто зустрічається при пухлинах. Я знаю, що Юрій спеціалізується на нейроонкології. Коли у вас є пухлина, вона порушує гематоенцефалічний бар'єр і створює цей позаклітинний набряк. Тому стероїди дуже ефективні в цьому плані, але вони не особливо ефективні, коли є пошкодження на внутрішньоклітинному рівні, що спричиняє набряк всередині клітини через відкладення води, і це називається цитотоксичним набряком. Від стероїдів немає жодної користі при цитотоксичному набряку. Отже, саме тому ми застосовуємо осмотерапію, яка допомагає впоратися з цими осмотичними змінами. І, по суті, виводить воду з клітин у позаклітинний простір. Добре, дякую і за цю відповідь. Ви також згадували у своїй лекції, що іноді військові використовують ваш шпиталь, так? Так. Щоб підвищити компетенцію? Так. І чи є у вас шпиталі тільки для військових, які спеціалізуються на обслуговуванні військовослужбовців? Чи у Сполучених Штатах комбінована система? Тобто цивільні лікарні можуть займатися всім? У нас багато державних лікарень. Я маю на увазі, що найбільша частина з них – це так звані шпиталі для ветеранів, але жоден з них не є травматологічним центром. А ще є один, раніше він був відомий як медичний центр Волтера Ріда, а потім Бетезда, і вони об'єднали обидва ці заклади. Вони знаходяться у Вашингтоні, округ Колумбія, і я не знаю, чи є вони насправді травматологічними центрами першого рівня. Я не можу дати вам відповідь на це питання. Однак я знаю, що кількість пацієнтів з травмами, яку ми маємо, поки що перевищує кількість, яку має будь-який військовий заклад. Часто вони відправляють своїх лікарів на навчання до нас, щоб вони могли побачити багато з того, що трапляється у воєнний час. Зокрема, проникаючі черепно-мозкові травми, вогнепальні поранення, ураження снарядами. У нас є значна кількість пацієнтів з вибуховими травмами через нафтохімічні речовини у нашій громаді. І хоча в польових умовах таких травм, можливо, більше, ніж у нас, проте ми також отримуємо пацієнтів з черепно-мозковими травмами від вибухів. І зараз це ціла наукова галузь, що бурхливо розвивається, яка вивчає всі наслідки черепно-мозкових травм, спричинених вибуховими хвилями. В будь-якому випадку у нас достатньо роботи. А в Бен Тауб, іншу травматологічну лікарню в Х'юстоні, яка є міською та окружною лікарнею, також приїжджали військовослужбовці і проходили там тренування. Обидва заклади отримують непропорційно велику кількість пацієнтів з травмами порівняно з іншими центрами в Сполучених Штатах. Це просто парадокс, що в такому великому місті, як Х'юстон,
у нас лише 2 травматологічні центри. Гаразд, давайте поставимо ще одне останнє запитання, добре? І ми завершимо нашу сесію на сьогодні. Крім того, я бачу багато питань, які ми, ймовірно, зможемо поставити на наступних сесіях, так? Ці питання дуже практичні. Ми зможемо поставити їх на наступних сесіях, так? І багато запитань стосуються не лише догоспітальної допомоги. Отже, останнє питання про транексамову кислоту. Під час евакуації, під час транспортування до лікарні, а також під час операції або перед операцією. Як часто ви використовуєте транексамову кислоту? Коли, наприклад, у вашого пацієнта субдуральна або епідуральна гематома? Це чудове питання. Бувають випадки, коли ми її застосовуємо, проте ми не використовуємо її у стандартному протоколі. Зазвичай, якщо є інше джерело коагулопатії, ми орієнтуємося безпосередньо до нього. Наприклад, якщо пацієнт приймає кумадин, ми призначаємо йому свіжозаморожену плазму. Або якщо пацієнт приймає плавікс, ми призначаємо тромбоцити, щоб вирішити проблему безпосередньо. Однак я вважаю, що це особливо корисно під час операцій. Коли виникають труднощі з кровотечею і контролем кровотечі або гемостазу. У мене були випадки, коли транексамову кислоту застосовували дуже ефективно. І це хороші ліки, але я не використовую її як стандартний препарат. Кращим прикладом може бути те, що ми призначаємо постійно, коли поступає пацієнт з важкою черепно-мозковою травмою. Ми бачимо це. У нього великий набряк і зміщення, що вимагає оперативної декомпресії. Ми просимо персонал дати йому манітол у відділенні невідкладної допомоги, щоб взяти набряк мозку під контроль, адже для того, щоб манітол почав діяти, потрібен певний час. Це те, що ми даємо майже регулярно, коли у когось сильний передопераційний набряк мозку. Транексамова кислота залежить від стану коагуляції, і я використовую її лише тоді, коли у мене виникають труднощі з гемостазом. Гаразд. Чи можете ви також сказати, якою має бути швидкість введення манітолу? Це не питання, але мені потрібно почути це з ваших вуст. О, це чудове питання. Це має бути болюс. Часто я помічаю, що вони вводять його надто повільно. Іноді я просто кажу персоналу, що ми маємо глибокий інтраопераційний набряк. І мені потрібно ретельніше його контролювати. Я кажу, дайте манітол. А потім кажу, рекомендована доза при травмі чверть грама на кілограм. І вони зроблять ці розрахунки дуже точно, а потім підготують і введуть його. Однак, якщо я не скажу їм конкретно, щоб вони ввели його у вигляді болюсу, часто вони вводять його з дуже низькою швидкістю, і це дуже неефективно, адже це обов'язково має бути болюс. Дуже вам дякуємо. Також дуже дякуємо за ваші відповіді. Дуже дякуємо за вашу лекцію. З радістю. Все це дуже актуально. Також дякуємо вам за ваш внесок у розвиток української нейрохірургії. І не тільки нейрохірургії, адже це тема догоспітального обстеження є дуже важливою. Я також буду говорити з нашими учасниками українською мовою.